Друзі, виключи вентиляцію взагалі нахрен. Друзі, зараз зайняті праві ряди. Це Одеська траса, виїзд з міста. Ви бачите невеличке ДТП, Volkswagen та фура. Працює поліція. Дуже всім дякую. Ми зараз патрулюємо Одеську трасу. Нагадаю, будьте, будь ласка, чемні, притримуйтесь карантинних обмежень. Автівок дуже багато, до речі. І, будь ласка, слідкуйте за дорогою, не відвлікайтесь від керування, так як це робить Антонов. Дуже дякую всім.